вівчарка Дана. Її разом з іще трьома десятками тварин вивезла з Краматорська кропивницька волонтерка. Її просто покинули люди, коли виїздили з Краматорську, ну просто залишили її на вулиці. Тому дівчата її забрали. Якраз сонечка. Вже навіть бажаючи. Мріють тут знайти дім і для ось цієї трійці з Авдіївки. Ці собаки прибилися до українських військових ще 3 роки тому. Вони весь цей час жили із бійцями. Та коли почалися масові обстріли, їх довелося віддати волонтерам. Тварин же ж вони не покинуть, кажуть, не можемо. Заберіть, будь ласка. Ну, ось так дівчата забрали. Як тебе звуть ця зараз, господи, чепуха. Це вони її так назвали. Чому чепуха, невідомо, але чепуха була злюка, так? Ми не могли її посадити в клітку, прийшлося її трохи вколоти седативне, щоб вона заснула, тому що вона не давалася геть. Ричала, кидалася, да, зараз вона така лагідна-лагідна собака. Історія порятунку усіх цих тварин розпочалась із допису краматорських жінок в інтернеті. Багато людей повиїжджало, і вони теж почали піклуватися про всіх, хто до них приходить, кого до них привозять. Тобто знайшли це місце і почали просто там збирати тварин. Спочатку Катерина хотіла вивезти одну собаку, а в результаті забрала більше 30. Це і цуценята, кошенята та дорослі коти. Допоміг їй у цьому місцевий волонтер. Ну, на цій самі мої ластівки 23 години за кермом. Донецька, Дніпропетровська, Кіровоградська область. Чудовий чоловік Володимир все знає, все розповів, що, куди, так ми з ним з'їздили. І на шляху, на своїм подорозі ми ще передали авто для військових. Тепер у Кропивницькому центрі волонтери намагаються подружитися із евакуйованими підопічними. Найважче адаптується пікінеса Джета. Ой, вона дуже злякана, дуже ще злякана, дуже всіх боїться. В неї померла її хазяйка. Ось чи загинула, чи померла, не знаю точно. А онук зараз в ЗСУ. І ось вона залишилась одна. Одна, нікого в неї немає. Сумна історія і ось цього 8-річного спаніеля Джека. Його разом з котом власники залишили на сусідів. Господарі виїхали за кордон і попросили їх подивитися, але я так зрозуміла, що це вже довго все йде і вони вже, мабуть, втомилися або хочуть кудись поїхати. Загалом волонтери врятували сотні тварин з гарячих точок України і вкотре доводять, кожне життя важливе. З вірою у перемогу з Кропивницького. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».